це місто ми потрапили вперше. Спочатку ми знайшли ось таку дорогу-тунель. І далі ми побачили великий холм, на якому стояв невеличкий будиночок. Ми не знали, що це таке, адже це місто для нас не було відкритим. Це місто для нас було у новину. Ось дивіться на цей будиночок. Ми підійшли до нього ближче і виявилося, що це спеціальний майданчик, який дивиться на самісіньке Північне море. Ми прогулялися по набережній, по деяким вулицям міста, потім зголодніли і замовили у кафе з дуже гарним інтер'єром млинці з шоколадом, авокадо та морозивом. Коли ми пообідали, я побачила в цьому кафе старовинні фотографії. Дата 1565 рік. Уявляйте собі, там був зображений той самий будиночок, тільки в давнину, який ми щойно бачили, і набережна, по якій ми щойно ходили. Ось я якраз порівняла сучасність з минулим, і мені було неймовірно цікаво, що я ходила саме цими вулицями, де колись ходили дами, кавалерес, і де творилася історія. Історія того, що ми маємо, того, що ми бачимо, нашу сучасність. Далі ми завітали у незвичайну церкву. Я знаю, що в Бельгії кожна церква має свої цікавинки і якісь сюрпризи. Ну, я це так бачу, це моя думка. І я була впевнена, що в цій церкві я теж побачу щось для себе незвичайне. І я не помилилася. Спочатку все виглядало як зазвичай, подивіться самі. Але потім я побачила те, що не зрозуміла. Як ото гойдалка у минулому сюжеті в центрі церкви. Або як у минулому сюжеті теж гігантські каміння на підлозі та гігантські каміння під стелею у церкві. Тут так само побачила те, що не зрозуміла, але те, що мене вразило. До вашої уваги, дивіться далі. По дорозі церкви нас зустрічали ось такі красиві балкони. І потім ми потрапили в парк, який нагадав казочку або фантастичну історію. Тому що дерева, подивіться, які похилені. І серед них сидить оця фігура якогось ельфа. І вона теж велика. У порівнянні з нами, подивіться самі. Одні цікавинки. Бельгія дивує кожного разу. Вона нам показує якісь незвичайні арт-об'єкти, незвичайну природу. І кожен раз я хочу все більше і більше пізнавати, дізнаватися цю країну і ділитися враженням саме з вами.